Доброго дня, я всіх вітаю. Дуже приємно, я в залі бачу жінок, лідерок з моєї рідної Чернігівської області. Надзвичайно приємно бути тут, тому що я дуже люблю, насправді, заходи, де можна говорити, а які є економічні можливості для українських жінок, розуміючи, яку екстраординарну роль жінки будуть грати у відновленні. На сьогоднішній день, я думаю, що багато ви вже говорили про те, що велика кількість жінок воює, захищає, рятує, відновлює. Тому дуже хочеться підтримати ініціативи наших жінок і подолати стереотипи про те, що ми чогось не можемо, і розказати, які інструменти, власне, є від уряду для того, щоб підтримати ваші підприємницькі ініціативи, додати вам можливості впевненості в собі через добуття додаткових знань і показати, які є можливості в започаткуванні власної справи. Тому рухаємося, і я вам хочу показати декілька цифр. На сьогоднішній день розрив в оплаті праці чоловіків і жінок становить 18,6%. В 2020 році цей розрив в оплаті праці був ще більше. 20,6%, мені здається. Якщо це перевести в роки, це говорить про те, що жінка 6,5 років працює безкоштовно. Тому мета, звичайно, цей дисбаланс, цю нерівність скоротити. Звичайно, для того треба розуміти, які, власне, фактори впливають на таку різницю в оплаті праці. І тут я б показала, що є три основні причини. Перша, звичайно, що нам треба удосконалити законодавство, зробити можливим більш гнучкі форми праці, і ми над цим активно працюємо. Я сподіваюся, що до кінця року вже буде не закон про працю, який ми колись розробляли, а кодифікований акт. Це дуже важливо. Другий аспект – це, звичайно, створення сприятливих умов для зручного поєднання сімейних обов'язків і кар'єрних можливостей. Це, в першу чергу, створення достатньої кількості дитячих садочків, шкіл. Я думаю, що якраз представники громад на місцях дуже розуміють цю проблематику. І третє – це подолання стереотипів. Насправді, я б хотіла розпочати свої виступи, сказати, що я б взагалі починала з цього пункту. От з подолання стереотипів. Тому що я напевно, розказувала цю історію в іншій аудиторії, але тим не менш. Колись я теж наймалася на роботу, це була приватна компанія, і керівник тоді, мій майбутній потенційний керівник, запитав, а скільки я, власне, хочу отримувати на цій позиції. Ну, я, умовно кажучи, назвала суму. Він погодився радісно і прийняв мене на роботу. Десь за деякий час я дізналася, що поруч зі мною на цій же посаді працює чоловік, який на співбесіді назвав цифру вдвічі більше, ніж я, і йому погодили цю зарплату. Питання до мене, в першу чергу. Навіщо я створила собі ці бар'єри? Навіщо я собі створила ці штучні передумови? Я тому вважаю, що от якраз наша комунікаційна кампанія, яку ми розпочали разом з першою леді, яка називається «Звісно, зможеш», якраз покликала на подолання цього гендерного стереотипу. Тому я вважаю, що починати це треба з цього третього пункту. Але якщо ми кажемо про конкретні програми, які сьогодні започатковані урядом і які є в доступі для всіх вас, це перша власна справа. Грантова програма «Подача через Дію», можливість отримати до 250 тисяч гривень. Умовою є створення одного-двох робочих місць. Я хочу сказати, що більше 50% по цій грантовій програмі – це жінки-заявники. Ми вже видали за цей час, ми розпочали цю програму в липні минулого року, більше 10 тисяч грантів, при тому, що у нас заявники було 30 тисяч. Тому, якщо є наші партнери в залі, я буду просити долучатися, нас підтримувати, тому що ми бачимо, який великий попит на започаткування власної справи, незважаючи на те, що ми в війні, тому що ми хочемо брати на себе відповідальність, хочемо працювати і створювати свої бізнеси. Теж цікавий момент, якщо ви подивитеся по сумі заявки на грантову справу, то жінки, більше 50% жінки, які переможці наших грантових програм, зазвичай просять меншу суму бізнес-плані, аніж чоловіки.
Це така дуже яскрава тенденція, яку ми спостерігаємо кожен раз, коли ми аналізуємо бізнес-плани. Це про подолання нерівності і здобуття, скажімо, більшої сміливості для наших жінок. Також у нас є, окрім власної справи, з'явився компонент «Гранти для ветеранів та їх подружжя». Коли один із членів сім'ї якраз воює, подружжя має можливість отримати теж кошти до 1 мільйон гривень, від 250 до 1 мільйона. І теж задача створити щонайменше 1-2 робочих місця в залежності від суми. Дуже у нас велика кількість заявників, поки що у нас відбулася, по суті, перша хвиля, 160 кількість переможців, ми і далі будемо продовжувати. У нас на наступний рік в рамках нашого бюджету міністерства заплановано порядка 15 тисяч грантів, які ми плануємо видати в Україні для того, щоб стимулювати започаткування малого бізнесу. Тому що ми бачимо з вами всі цифри. Більше половини бізнесу в Україні в цьому році створилася жінками. У нас великий потенціал, ми хочемо підтримати його, власне, дуже конкретними інструментами. Ви бачите QR-код, теж можна по QR-коду подивитися, яким чином подаватися на цю програму, які основні вимоги. Також ваучер на навчання Державної служби зайнятості. Ми всі розуміємо, що зараз Україна переживає складний час, і на сьогоднішній день рівень безробіття достатньо високий, і безробіття на ринку, вона характеризується так званим структурним дисбалансом, структурним безробіттям. Це коли є в країні працівники, кваліфікаційні умови, яких не відповідають запиту роботодавців. І навпаки. Це можна подолати єдиним шляхом, здобуття нової освіти, здобуття нових знань, нових навичок. Ми започаткували разом з Центром зайнятості грантову програму. Це ваучер. Ви звертаєтесь до центру зайнятості. Центр зайнятості є у всіх обласних центрах. Можна зайти просто на сайт, клікнути на ваучер, і є можливість отримати 27 тисяч гривень на здобуття. Є вибір із 104 видів спеціальності. Тобто ви можете цей ваучер їм скористатися для того, щоб оплатити повністю, або якщо там навчання дороговартісне, воно може бути там передоплатою або частковою оплатою. Я хочу сказати, що найбільше у нас, звичайно, по цих ваучерах було запитів на медичних працівників, соціальних працівників, на психологів. Цікаво і теж нова тенденція, яку ми побачили вже під час війни. Жінки подавалися на охоронець, на трактористок, на водіїв, електрогазозварниць. Це говорить про те, що ми вже долаємо стереотипи і більш частіше хочемо здобувати професії, так звані не жіночі професії, але ті, які дають можливість заробляти під час війни, ті, які дають можливість розвиватися. Я думаю, що ми можемо рухатися далі. І хочу сказати, що у нас в залі сьогодні є один із наших партнерів, Projector. Ми разом з ними започатковуємо навчання для жінок по IT-спеціальностям і по креативним індустріям. Перші два дні заявок було 5 тисяч, якщо у нас поки що квота 1000, тому у нас знову сьогодні задача заходу, в тому числі, знайти наших донорів, спонсорів і задовольнити ці заявки жінок, які хочуть отримати знання і хочуть працювати в креативних індустріях і в IT-секторі. Тому Projector теж QR-код можна звертатися і отримати можливість. Чому? Мені дуже цікаво займатися програмами підтримки, ми їх далі будемо розширювати. Тому що я ще вам на слайді не показала, але окрім власної справи мікрогрантів до 250 тисяч гривень, у нас ще є програма для підприємств, які хочуть займатися переробкою. Це до 8 мільйонів гривень можливість отримати від держави в вигляді гранту. Чому це важливо? Тому що ми розуміємо дуже добре, коли у нас заблоковані морські порти і дуже обмежені логістичні можливості, а нам, як державі, конче необхідно шукати потенційні шляхи отримання додаткового доходу в державу, нам треба експортувати і виробляти товари з доданою вартістю. Тому переробка – це така нова економічна філософія, і ми будемо всіляко сприяти тому, щоб такі підприємства частіше з'являлися на карті України, тому що це і робочі місця, і податки. Я вам хочу сказати, що за ці півтори роки наших грантових програм було дуже багато
вражаючих історій. І історії, які мені запам'яталися, це коли одна із наших героїнь почала шити одяг для людей, для осіб з інвалідністю, осіб, які не мали можливості купувати модний, гарний одяг, перебуваючи на колясках. Вона сама, як особа з інвалідністю, взяла наш грант і започаткувала, і шила цей одяг, який отримав велику популярність. І для нас нам було дуже приємно, що ми виконали функцію і дали можливість створити власну справу, і дали можливість створити започаткувати такий достатньо соціальний, нішовий, але дуже необхідний бізнес. Тому я вам хочу побажати, щоб ви великого бажали, а ми будемо вас всіляко підтримувати нашими програмами. Дякую дуже. Дякуємо вам, пані Юлія. Не йдіть зі сцени, тому що я йду до вас. Пам'ятаєте, як в тій рекламі, я сподіваюся, нам зараз принесуть стільці, і ми з вами обговоримо і побачене, і почуте сьогодні. Нам несуть стільці? Ми можемо так. А ми можемо так. Юля, і ви говорили про це в презентації, і сьогодні, відкриваючи конгрес, перша леді говорила і закликала жінок перестати себе недооцінювати. Самооцінка – це така категорія психологічна, але вона прямо впливає і на економіку. Себе недооцінюєш – отримуєш менше заробітної плати, платиш менше податків, менше купуєш. Тобто оця психологічна історія безпосередньо впливає на добробут держави. А які ви бачите шляхи того, аби жінки перестали себе недооцінювати? І тут же має бути гра з двох сторін. Не тільки жінка має себе перестати недооцінювати, а й чоловіки мають почати сприймати її як рівну. Ви знаєте, тут мені... Я поясню, чому важко відповісти на це питання, тому що, якщо ви побачите, давайте так, по нашому Кабміну, де я сьогодні працюю останні 2 роки, то у нас із серед віце-прем'єрів 3 – це віце-прем'єрки. От, тому у нас там чоловіки в меншості. Да, тому я вважаю, що тільки працею можна і потрібно виборювати своє право на те, щоб займатися власною справою, займати позиції. Тому я вважаю, треба бути експертами, треба отримувати нові знання, нові навички, які дозволять бути конкурентними, незважаючи від того, ти чоловік і жінка. Я взагалі дуже, знаєте, коли мені розказують, що треба прийти там підтримати жінок на якихось конференціях, я думаю, що це треба там чоловіків вже підтримати, тому що ми, я ж кажу, ми працюємо, ми воюємо, ми відновлюємо, і ми працюємо на таких же високих темпах, і наш робочий графік нічим не відрізняється від чоловічого, а треба пам'ятати, що ще виконуємо сімейні функції, які з нас ніхто не знімав. Тому просто бути певним на собі, але це мій власний досвід за рахунок того, що ти отримуєш власні знання і відчуваєш, що ти конкурентна на ринку праці за рахунок знань. Так, пані Юлія, було б добре, якби ми вже були в тому світі, де не треба нікого підтримувати, але знаєте, я нещодавно їхала в таксі, і водій не міг мене знайти, а коли знайшов, він вирішив прочитати мені лекцію, що взагалі-то в таксі можна ставити точку. Начебто я цього не знаю, мені тяжко уявити цю дискусію з чоловіком, хоча начебто я експертна, і начебто я розвиваюся, так? Але, на жаль, світ не такий, на жаль, жінкам все ще треба підтримка, і які з тих програм, які ви вже сьогодні реалізуєте, плануєте реалізовувати в майбутньому, направлені на те, аби жіноче лідерство і спроможності жінок в Україні лише посилювалися? Всі програми на отримання нових знань, таких як ваучер, такі як навчання в центрах підготовки, такі як гранти на отримання власної справи, кредитні програми 5-7-9 для розширення бізнесу. Це все про те, щоб зробити нас більш конкурентно спроможними і більш сильними. Плюс, окремо, я думаю, що ми будемо говорити, і я відчуваю, що є необхідність в громадах, теж про підвищення спроможності громад. Про це теж окремо треба говорити, і ці навчання треба започатковувати. Серед тих навчань, серед тих програм, які вже є, як ви думаєте, вони достатні для того, щоб посилити і зробити можливу дієву участь жінок у відбудові? Чи, можливо, у вас ще є якісь проєкти саме на це націлені, аби жінок залучити до відбудови?
Я думаю, що тут ніколи не буде достатньо програм, і тому чим більше у нас є партнерів, тим краще, тим більше у нас є можливість охопити різні регіони, тим більше є у нас можливість охопити хтось бізнесмена, хтось у нас є жінка, велика кількість на державній службі. Тому чим більше у нас буде таких програм навчання і підтримки жінок, тим сильніше ми будемо становитися, тим певніше будемо собі, і тим конкурентніше ми будемо на ринку праці і більш впевнено йти по цьому житті. Ну і наостанок я хочу запитати вас про жінок у вимушеній міграції. Сьогодні ми теж про це неодноразово говорили, і завтра будуть презентовані дослідження. Зрозуміло, що перше питання, яке зупиняє жінок від повернення, це безпека. Але серед інших питань – це питання економічної спроможності, можливості знайти роботу, можливості відвести дітей у відбудовану школу або надати якісну їм освіту тут у вищих навчальних закладах. Що ви, як міністерка економіки, бачите необхідним зробити для того, аби ця складова, яка зараз зупиняє жінок від повернення, перестала такою бути? Я вважаю, що це дійсно дуже великі ризики, та кількість жінок і українців, які перебувають сьогодні за кордоном, ми дуже добре розуміємо, що якщо жінка разом з дитиною адаптується до середовища, в якому вона зараз перебуває, дитина піде в дитячий садок або в школу, буде дуже важко повертати їх в Україну, а нам потрібно відновлювати країну, якщо ми хочемо зростати більшими темпами, ніж зростаємо сьогодні. Наші розрахунки показують, що от зараз ми цей рік, на відміну від попереднього, почали зростати темпами до 5% річних. Але якщо ми хочемо зростати швидше, до 7-8%, нам ще буде додатково потрібно 4,5 мільйона людей. Але нам це я вважаю, що задача номер два, а задача номер один – все-таки розвинути всі ці програми, які сьогодні є, для того, щоб створити умови для передумови для повернення. Ви абсолютно праві. Всі дослідження показують. Номер один – це питання безпеки. Це достатня кількість ПВО, антидрон систем, да, і розмінування. Це теж частково, чим ми займаємося, як Міністерство економіки, виробляючи стратегію по розмінуванню. Другий аспект – це забезпечення житлом. Є програма, є відновлення, є наша програма іпотечна. Зараз ми зробимо об'єднання цих двох програм для того, щоб сертифікат на зруйноване житло міг слугувати першим внеском для іпотечної програми. Тому що ми бачимо, що ми тільки розпочали іпотеку, а у нас в 40 тисяч заявок, із яких ми зараз задовольнили 4600-4700. Тобто це говорить про те, що є зруйноване житло, люди будуть повертатися, якщо у них буде можливість проживати в власній оселі. Третій аспект, ви абсолютно праві, соціальна інфраструктура, дитячі садки, школи. Це те, де наше завдання як держави – це відновити, відбудувати. І питання забезпечення роботою. Робота – це і великі інфраструктурні проєкти, які будуть мати місце під час відновлення, і малий бізнес, тому що я вважаю, що якраз малий і середній бізнес може стати ядром відновлення, тому що саме за рахунок малого і середнього бізнесу Україна і українці показали здатність, цю гнучкість до адаптації, тому що малий і середній бізнес, його було легше переміщувати, релокувати, він більш швидко адаптується до змін, тому якраз ми над цими всіми компонентами працюємо, ми в Міністерстві економіки. Розмінування, іпотечна програма, гранти, мікрогранти, навчання, перенавчання і пошук роботи. Ну і, звичайно, з нашими колегами вже займаємося питаннями розбудови соціальної інфраструктури. Так, тут єдине питання виникає, коли ви спите. Дякую вам дуже, що в цьому скаженому графіку ви до нас сьогодні доєдналися. Це була Юлія Свироденко, перша віце-прем'єр-міністерка України, міністерка економіки. У нас зараз буде фото, а після фото – перерва. Дякую вам дуже.